Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, суд не дав строк законодавцю, парламентарям, наприклад, 3 місяці для того, щоб виправити ті речі, які суд вирішив, що вони не відповідають Конституції, як це було зроблено в одному з останніх рішень, які стосуються антикорупційної інфраструктури, щодо закону про НАБУ і процедуру призначення голови НАБУ? Чому було, цього не було зроблено? Якщо ви можете. Я зрозумів. Я одразу прошу вибачення у вас, пане Артеме, але у мене до вас запитання. А що, Верховна Рада вже виправила ті вади в законі про НАБУ у той термін, який дав її Конституційний суд? Якщо ви питаєте мене, то там строк спливає 16 грудня. Пане Ігорю, я відповів. Ну, мені щось здається, що до 16 грудня наступного року вона не виправить. Я можу тримати з вами парі. Справа в тому, я зараз буду говорити про фахові речі і лише про свою власну думку як науковця і судді Конституційного суду. Оцю практику, яку застосовує Конституційний суд, коли дає якийсь термін для того, щоб законодавець міг виправити норми. Ця практика, вона не є законною. Жодним законом не передбачено такі дії. Більше того, вона є алогічною і глупою. Чому? Тому що якщо Конституційний суд визначає норму неконституційною, то це означає, що з цього моменту ця норма застосовуватись не може в принципі. Я не знаю ваш фах, але якщо ви фаховий юрист, то повинні зрозуміти, про що я говорю. Тобто з моменту, коли оголошення рішення, норма стає неконституційною в принципі. І давати якийсь термін комусь, як мінімум, глупо. Це перше. Друге. Конституційний суд не може вказувати Верховній Раді, як органу законодавчої влади, що йому робити. Їй належить Верховній Раді вся повнота законодавчої влади. Це також один із наслідків принципу розподілу влади, який діє в Україні. І третє. Існує цілком законний шлях для вирішення цієї проблеми. Якщо суб'єкт правозастосування у випадку скасування норми, тобто визнання її неконституційною, не знає, як йому поводитись в тій чи іншій ситуації, він просто звертається до Конституційного суду за роз'ясненням. І в результаті цього Конституційний суд робить таке роз'яснення. Це було застосовано неодноразово в практиці Конституційного суду. Але деяким персонажам цього водевіллю, це не драма, скоріше водевіль 19 століття. Не було цікаво поцікавитись у Конституційного суду, що було потрібно робити в цій ситуації. Їм потрібно було закрити реєстри. Для чого? Для того, щоб спровокувати РНБО, і для того, щоб говорили про державний заколот, про агентів ФСБ і так далі. І от в цих речах, мені здається, хоч там говорили, що я політичний діяч, я не політичний діяч, я насамперед громадянин України. Це перше, ким я є, а вже потім все інше. Так от, як громадянин України, я сказав своє відношення до цих всіх подій, які тут відбуваються зараз в Україні. І те, що мене болить, як громадянина України, і в тому числі, як судді Конституційного суду. Тому законний шлях існував і існує. До нас так ніхто і не звернувся, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день, в тому числі і на ЗК, яке вважає себе ображеним, яке вступає в глупі діалоги з Венеційською комісією, які соромлять нас на весь світ. А щодо того, чому ви надав, я вже пояснив. Це все рівно нічого не приводить з одного боку, а з іншого боку, воно ще й незаконно. Це такий дивний паліатив, який колись придумали для очистки совісті. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що НАЗК не було зобов'язано внаслідок цього рішення одразу заблокувати реєстр декларацій? Абсолютно вірно, ви правильно зрозуміли. Якби голова НАЗК звернувся до Конституційного суду за роз'ясненням, Конституційний суд за один день у режимі пленарного засідання прийняв би рішення і роз'яснив би НАЗК, що ні, реєстри закривати не потрібно, це не слідує з цього рішення.